Слава Україні! Героям слава! З нами команда Team Київ, бронзові призери зимового чемпіонату Diamond League. Льош, сьогодні, на жаль, програли. Десь трішки помилки командні не дозволили виграти цей поєдинок. Як загалом підсумуєш виступи своєї команди? Початок був дуже гарний. Потім почав збір підводити, можливо, недооцінка суперника. Загалом відіграли класно. Дякуємо всім суперникам, дякуємо організаторам за даний турнір. Ну і також дякуємо нашим захисникам за таку можливість проводити та грати такий турнір. Ну що, подякував вашій команді, успіхів надалі. Дякуємо Збройним силам України. Дякую вам.